жахлива атака, яка сталася за використання балістичної зброї. Ворог підступно атакував Одещину, випустивши з тимчасово окупованого Криму ракети ймовірно «Іскандер-М». Внаслідок ракетної атаки сталося руйнування триповерхової будівлі в рекреаційній зоні. Щонайменше 10 приватних будинків зазнали пошкоджень. Серед загиблих і постраждалих є представники медицини і рятувальної служби, які прибули на місце першого удару надавати допомогу. Після того відбувся повторний удар, внаслідок чого і, власне, загинули люди, які прибули для надання допомоги, і ті, хто не встигли перейти в окопи. Інформація зараз уточнюється, робота протиповітряної оборони була, але балістика збивається дуже складно. Ви всі знаєте, що це зброя, яка надзвичайно важка для ураження. Власне, така тактика ворогом застосовується постійно, і в нашій зоні відповідальності ми можемо зазначити неодноразове фіксування таких випадків, коли під час роботи відповідних служб на місцях прильотів відбувались повторні удари або артилерією, якщо ми говоримо про прифронтові регіони, або навіть ракетні удари і повторні сигнали тривоги лунали, коли відбувалися атаки і на більш віддалені регіони, якщо говорити, наприклад, про Миколаївщину. На Одещині також дуже часто під час початку роботи рятувальних служб їм доводиться переходити в укриття у зв'язку з сигналом повторної тривоги. Балістика – це дуже підступна зброя, вона діє дуже швидко. Вся атака зайняла менше 20 хвилин. Якщо говорити в цілому, за останній тиждень, до прикладу, по Одещині було нанесено щонайменше 4 ракетних удари, не враховуючи цей, з використанням тактичної авіації, випуском ракет різного типу, керованих авіаційних ракет, які ворог спрямовував в тому числі і в напрямку узбережжя для того, щоб розвідати і перевірити готовність систем протиповітряної оборони. Не виключено, що готувався саме балістичний удар. Але це покаже слідство і історія.